Рено Дауфайн – автомобіль французької компанії Рено, що випускався з 1956 по 1967 роки. В багатьох країнах світу, таких як Австралія, Мексика, Бельгія та Ірландія, і за ліцензією випускався в Італії, Бразилії, Іспанії, Аргентині, Ізраїлі, США та Японії. Розробляли Дауфайн, розробляти почали в 1951 році в якості заміни дуже популярної Рено 4 CV. Перший прототип появився в 1952 році, а в березні 1956 року перше авто зійшло з конвеєра. Максимальна швидкість складала 115 км за годину, а до сотні розганявся за 32 секунди. Вітаю всіх моїх глядачів і підписників. Сьогодні подивимось машинку з журнальної серії польської культової авто Renault Dauphin. Мені сподобалась така маленька оригінальна, доповнить колекцію таких міні машинок, скажімо так. Вона в такій коробочці. Нагадаю, що польські журнальні серії, ну польські всі європейські, бо була ще румунська, ще якась там, то вони чуть-чуть краще по якості йшли, акуратніше зроблені. Є також там дуже цікаві машинки. Ще є таких багато, що я б хотів собі придбати, буду по можливості купувати. Зараз наразі оцю взяв. Гарна машинка така. Оригінальна, мені сподобалася. Так, фари окремими детальками в неї йдуть, щітки лобового скла і бампер окремо. Тут намальований на багажнику, тому що це багажник в неї, тому що в неї задня компоновка двигуна йде. На багажнику значок машини. І номер, під бампером номер RT1423. Двері на ручках профарбовані, так само як тут. Повороти, габарити є ззаду на стійці кабіни, також профарбовані. Тут імітація профарбований повітрозабірник. Та як двигун ззаду, тут забирає повітря для охолодження двигуна. І тут такий промальований молдинг через все кузово і двері. Тут напис на крилі передньому Renault. Все видно? Можливо, видно буде. Так, ззаду стопи окрема деталька. Номер є ззаду, промальована ручка капота. Це капот, тут імітація решітки для охолодження двигуна. Ось, з цього боку аналогічно. Така гарна машинка блакитного кольору. Знизу Made in PRC, масштаб 1:40. Renault Dauphin. Також дно простеньке, тільки глушник ззаду видно, як виходить, і все. Ось така гарна машинка. Давайте подивимось ближче.
Сьогодні була в нас на огляді моделька з польської журнальної серії «Культове авто» Renault Dauphine. Гарна машинка, така з серії «Міні», тут якраз гарно дивитися. З польським Fiat 127, ще в мене є 126 Fiat, таких є багато і «Міні-машинок», «Трабант». Буде гарно дивитися на полишці. Дякую за увагу, до нових зустрічей.